Класична гімназія при Львівському національному університеті імені Івана Франка представляють. Доброго дня! Зараз ми приймаємо участь, наша класична гімназія, беремо участь у Pasha 22 Challenge, це 22 відтискання, яке запроваджено для того, щоб підтримати морально ветеранів АТО, ветеранів української армії, які повернулися з фронту. Відтискання буде зараз на уроці захисту вітчизни старшокласники і разом з учнями 7 Б-класу, які також мають уроки з культури і згодилися взяти участь у цьому челенджі. Отже, упор лежачи прийняти. Хочемо запросити до участі в цій акції середню школу номер 50.